Таїнство Твоє, Христе Боже наш, восіяй мировий світ разума, небо і же звізда служаща, я звіздою учахуся. Тебі кланятися сонцю правди, і тебе відійти со висоти востока. Господи, слава тебе. Дав пан Бог щастя до вашого дому, аби ви знали, якого я роду. Я роду словенського, що має трьох братів по Бетлеї. Ден ходить за волами, двоє за овцями, третій раки продає. Той, що раки продає, добрий поради вам надає. А ти, старий, ходи, попривіду свої страхи. Дівчатий Ківано, вже ходив по лісам, по горам, тататимуться балтинку своєку. Коли якусь ту балтинку озратив, або ж дука тобі за неї заплатив. Бо на тій балтинці сякість, бо так і бо. Бо чуєш, народився пан Христос своїй фоємі. Народився пан Христос, пан Христос, пана Віфлеєма, пана Віфлеєма. Тепер, пане брате, що будемо діяти? Красну пісню співати, які хлопці перед мною призленом гаї. При Бетлегемою совлащі, ой, таші, радуйтеся, веселіться, вже нам Бог дав всякого, такого, пастичка младего, младего. А ти, старий, день до островодів. Десь там за лісами за горами овцю лай до громади. Та йди лай до громади, бо ти не будеш волати, та сими ти себе мені буду кості сукати. Ні, пане брате, ти сими з тебе мені будеш кості сукати, бо я не буду грати, скакати та до громади волати. А то, старий, ходи. А бойся не завстав, без ковбаску утасню запхав. Що ж сказав? Кобим се не завстав, кобим ковбаску утасню не запхав. Я си уба прилуба, я си страх пісні страх. Не боюся же ні страх. Украли в нього це такого баранчика, що кибину якось возвратив, бо ж йому дуката за нього заплатив. Крали б нас баранчика всякого, такого, пастичка младего, младего. А ти, старий, де ж нас приходив? На радянським полю. На радянським полю, полю. Пасли оці, пастирі, пастирі. Пасли оці там за тиждень. Коли сади кожен день? Пасли оці там за місяць. Живі саме до тиші. Коли б ми молоди, трамвами крапи. Коли б ми старий себе шапку в хаті плату. Гору маю горокіт на тілу скочу, та давай костя вижу. На сиро прогнівав та на свою жену. Водагому каші перепилені. Так ся сегій не хапав, він ся покакав. Пінця! За нашу коляску! Ковбаску ж я! За наш вислів! Синський пусик! Ще нам того мало, дайте нам з газдині сало! Бокіт нам не дасте, мися прогніваєм, Чіцькою з вас потреплемо, ще й на печі з маским! Чіцькою з вас потреплемо, ще й на печі з маским! Годів пива, годів вина, годів паленочки, а ще стої газдиночки, мало печіночки! А ще стої газдиночки, мало печіночки! Нині! І що діведуй? А то старий калачіша лежать на печі. Нині Христос рождив не лежить у Вифлеємському домі, котрий цар будущий настав у твердій землі. Були на нього дихло, голос, нарикали, радуйтеся, люди, веселіться, Христос се народив. Три царі приходять з востока, Манфіян, Лотозавр і Господар. Вони Христу дари приносять, а ми йому що принесемо? І серця молитву нам лає, лає, він! А ви, пане Газді, цю пісню завдячно прийміть. Добру ночку тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народив.